Білоруський диктатор Олександр Лукашенко заявив, що знає про російські шахеди, які залітають в його країну. Але списує це на, цитую, недосвідчені руки і роботу засобів радіоелектронної боротьби. Про це він розповів під час спілкування з жителями містечка Парохонськ. Самопроголошений диктатор також зазначив, що в Мінську стали розв'язувати ці питання на рівні фахівців. Нібито такі домовленості були досягнуті з обома сторонами. Нагадаю, сьогодні вночі ворожий шахет залетів на територію Білорусі і вибухнув в Гомельській області. Цей момент зафільмувала жителька міста. Згодом білоруські силовики затримали жінку, звинувативши її в співпраці з так званими екстремістськими ресурсами.